Сьогодні Тереза Мей пішла з поста лідера консервативної партії Великій Британії, однак і далі виконуватиме обов'язки прем'єр-міністра, поки політсила не визначиться з її наступником. Про своє рішення очільниця уряду оголосила у кінці травня. Через неможливість провести через британський парламент угоду з Євросоюзом про умови Брексіт. Про намір брати участь у боротьбі за пост лідера консервативної партії заявили 13 політиків Торі. Процес виборів має розпочатися 10 червня і завершиться у другій половині липня.